Святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів. Церква благословить Бога Господа, визвірив Ізраїлеві. Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття Авраам мав двох синів, одного від рабині, другого ж від вільної. Та той, що від рабині народився за тілом, той же, що від вільної за обітницею. Все має інше значення. Ті дві жінки, два завіти. Один згори Синаю, що рабів родиться Агар. Гора ж Синай в Аравії. І відповідає теперішньому Єрусалимові, що у рабстві зі своїми дітьми. Але вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам. Написано, бо веселися неплідна, що не родиш, воскликни рада та весела, ти, що мук породіллі не знала, бо у покинутої дітей більше, ніж у тієї, що має чоловіка. Ви ж, брати, як Ісаак, діти обітниці, та як тоді той, що родився за тілом, гонив того, що родився за духом, так і тепер. Та що каже Писання? Прожени рабиню та її сина, бо син рабині не унаслідує з сином вільної. Отак, брати, ми сини не рабині, але вільної. Алілуя, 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 алілуя.